дуже багато факторів, які впливають на нашу нервову систему, тому, я думаю, потрібно просто більше спілкуватися один з одним, обійматися і якось відганяти від себе погані думки, тому що життя триває. Треба кожного дня дякувати Богу за те, що все добре нашим хлопцям, які нас захищають. І тому більше позитиву, і так негативу дуже багато, дійсно, з боку, з оточення взагалі. Ну, намагатися. Це взагалі від людини залежить. Потрібно якось себе налаштовувати все-таки, підняти свій бойовий дух. Одягати яскраві речі. Клас. А чому саме яскраві? Тому що на дворі і так буде сіро, а яскраві речі будуть піднімати настрій. Тут в кожного вже більш по-різному. Хтось намагається якось розважити себе, ті самі книжки, фільми, серіали. Хтось намагається виходити прогулюватись, ну, відволікати себе чимось. Кладу телефон в карман і просто піднімаю голову в небо. Щоб хоча б відволіктися від тих новин і від того всього, подивлюся на небо, на сонце, на все, що нас навколо оточує. І намагаємося хоча б цьому порадіти і якось прийняти все по-іншому. В мене проблем немає. В мене є город, дача. І тому я отримую дуже багато позитиву. В мене є чудовий онук і в мене хандри немає. Тому родина, радість, позитив. Я бажаю усім і ніякої хандри не буде. Прогулянки, якісь можна заняття творчістю, коли є можливість, воно лікує дуже добре. Читати книжки навіть просто, не тільки дивитись там в інтернеті якісь фільми і серіали. Не знаю, спілкуватися з людьми теж. Це спілкування дуже допомагає. Шукати позитивного в тому, що є, приймати те, що є, радуватись малому. Поменше брати в голову дурниць всяких, молитися, читати Біблію. На природі більше бувати, звертати увагу на спів пташок, на природу, на запах квітів, які ще залишилися нам ще від літа. Які-то собі маленькі радості створювати в житті. Можна устраювати якісь прогулки з сім'єю, щось нове узнавати. Знаєте, коли палиться бороболиня, які запахи, де хоча палити не можна, вказувати, тому що пов'язано з радіацією, але цей запах, багато того, що гарно, як падає листя. Піти в парк, подивитися. Це ж дуже гарно. Як воно жовтіє, які барви є. Не бути в квартирі, це в чотирьох стінах, а там холодно, там сиро, там може дощ бути. Ну, це така погода, це така природа, мусимо до неї адаптуватися, привикати.